Дивіться, ну давайте почнемо з того, що час на добровільне об'єднання вже минув, да, і це слід визнати. У територіальних громад був час 2015 року. Якщо ви не спромоглися об'єднатися і показати себе як спроможні громади, які відповідають всім відповідним критеріям такого формування, то це проблеми громад, проблеми людей, проблеми, напевно, неефективного відповідно керівництва. Тому тут вже має сказати за них своє слово обласна влада.